Хор Ісус велипете крамщіс, оті величіс шуїс. Велити, що й віджедли, кучом із'ясиш течема керкаєссе. Ісус шуїс. Аджан та юджет керкаєссе. Та чи ізвле ізосколь, стався жугадасну. Кор Ісус велипукала олів кересин, крам липанет. Петр, Яков, Йоан да Андрій аске жанес юаліс насилищ. Віштав, кор став стає лоас. Ми щертімі тут малам сієкатце. Ісус шуїс. Відчищай меде зиледнити янес. Уна ан мінам німен локтасни да шуасни ме пасіє да унас иледасни. Кор киланни тишмунем яс да тиш їлиш юер яс ене полей. Та є стависли коле лонесе, сементає абу напом. Войтер, войтер липанит цуфтас, муя сета меднес липанит кипечасне. Унала ан лоас муверем, чиг'ялем да шижем, но та є ставис чуштем воч вивсадой ясна. Відже да яс берщанит, ти я не скискасне йорде, да нейтасне шінагога ясен. Мєвес на нуе дасне ті янес юра лиш язда ексі яс водже, медим нає тадис не мєлилиш. Помис вотеч, євангеллесе коле віштавни битки лавой тирли. Кор нуе дасне ті янес йорде, водж вив ене майшащей мийшуни. Віштали сіє, мийло ощетема ті ян лисіє кадас. Дві жалов понда щорнітне, оне ті. Вокис вокса щета свіни, баті спісе. Не впісу втасне батьмами слипане, да віясне наєс. Менам нім весна унан мустем тасне тієнес, но ще ки це помоч нуш, мєзд мас. Кор ти аджанет пєш зивек се сетиш кани сили оспожлоне, та є лиш Даніїл пророк навіщтавлис, лиддішіш мєд гагарво, секі юдія муын олиш яс мєд пиш ясне керес ясе. Коди лоас керка вилас, медос пир керка з бочтни мийка. Коди лоас віджму вилас, медос коз горта з пачки мисла. Сіє лун ясе йона щекидло не башиш ясли, да ньонячиш ясли. Кев мишей медесков ми пиш їни тетелин. Сіє лун ясе іджит шок суас єссе. Тачемис, єн мен мую гидце вечем ща не знавевли, да ознін ло. Господь кита яка це ж джендед, лов я мортечка есколь. Ну а слазбер є моя свесна сіє джендед іста яка це. Секи шуасни катіянли крістостани, ліба шуасни крістоссени, ене ескай. Од ілек крістос яс да ілек пророк яс, локтасни да пондасни вечни шенже да натор яс. Медим іледни, пожаска, віщик бер є моя сес. Відчищай навіщ. Мет ян листав се вочву віщтали. Сіє лун ясе, та є шок берас, шон ді спємдас, та лише скусас. Є на ж ішкоджу в'яз учасни, є на ж вивин яс вержасни. Секі аджасни кимир яс вилин, іджид винен да джірдлунен локтиш морт п'єс. Сіє мededас анділ ясе нюль нан мувєш тасас, да чукартас аще збер'ємаєсе став му пелєщіс.